Задача новой судебной инстанции – защита интересов физических и юридических лиц перед всеми видами органов государственной власти. То есть, если решение, например, чиновника или налогового инспектора кажется спорным, прямая дорога в административный суд. Це і оскарження рішень районних адміністрацій, це і оскарження дій голів районних адміністрацій, це і оскарження дій працівників міліції. Фактично будь-який суб'єкт державної влади, рішення його діє бездіяльність, може бути оскаржено в нашому суді. В областном центре административный суд работает с декабря прошлого года. За это время сюда поступило 2 с лишним тысячи исков. Рассмотрели пока что больше половины. Руководитель суда нарекает на нехватку кадров. 62% позовы задоволено. То есть у 62% принятых постанов нашим судом визначено незаконність дій або бездіяльності або рішень органів державної влади. Рассказать подробнее хотя бы про одно рассмотренное дело председатель суда не захотел. Ведь практически все принятые решения в настоящее время в стадии обжалования. Просто не могут те же чиновники или представители контролирующих органов смириться с тем, что админсуд признал их действия незаконными. Чиновники дуже рідко визнають свою помилку або неправоту. Це дуже рідко буває. І в цьому є природа чиновника. Розумієте? Для цього і створений адміністративний суд. Це стало очевидно дисциплінувати дуже багато органів державної влади. По словам председателя, попытки давления на судей были, но все они безуспешные. Поэтому он надеется, что деятельность Запорожского административного суда станет для власть имущих ограничивающим фактором в принятии тех или иных неверных решений.